Мої вітання в ефірі «Тема дня». Тернопільщина в п'ятірці областей, які вже кілька днів потерпають від руйнівних паводків. Найбільше шкоди завдано населеним пунктам в районі басейну річки Дністер. За даними ДСНС, в області затоплено 118 будівель та більше 700 гектарів сільськогосподарських угідь. З небезпечної зони відселили майже 200 мешканців. Власне, про причини і наслідки сьогодні говоримо у нашій програмі разом із нашим гостем. Це Василь Майка, начальник відділу техногенно-екологічного безпеки регіонального офісу водних ресурсів в області. Доброго дня. Доброго дня. Власне, розкажіть станом на сьогодні, як ви оцінюєте масштаби цього паводка? На сьогодні масштаби порівняно з Івано-Франківською областю і порівняно 2008 і 2010 роком, це незначні. Це 30% від того, що було пошкоджено 12 років назад. Це прогнозуючі масштаби. Ми мали цю паводку, і вони прогнозувалися, тому що цей підйом рівнів води на порівняно минулорічним червнем, якщо взяти рівень води Дністра рік назад, в червні місяці, це підйом води на 6,5 метрів. У 2008 році ми мали підйом води на 10 метрів. Відповідно, це було прогнозовано, і ми очікували, що будуть такі пошкодження і збитки. А в цьому році які ми маємо підняття? Сьогодні над рівнем спокійним Дністром, якщо літній період, якщо взяти відмітку 0, то ми маємо 280-300, то таке число 300, то на сьогодні ми мали в заліщиках 900. Розумієте, це від, до 6,5 метрів був підйом рівня води порівняно з спокійним Дністром. Сільський голова села Вістрі Монастирського району Леся Грицак каже, що біля їхнього села Дністер піднявся на 8 метрів і в результаті понад 100 городів затоплено, 24 господарства та 8 житлових будинків. Я пропоную зараз переглянути сюжет, тоді ми повернемося, прокоментуємо. Ось так затопило город Ярослава Павлюка. Чоловік каже, помітив, що вода прибуває близько 5-ї ранку. За цей час йому затопило також літню кухню, ванну кімнату і підвал. Це консервація тут. Видите, ні одної не видно. Ну, коротше, все втоплено. І в нас і в 8-му році сам більше затопило, і цього року. З дому не будемо де йти. Трохи переберемося. В другу там кімната є одна, щоб, бо піднято трохи високо. Бо, як то кажуть, переночувати будете. Своє господарство, показує Оксана Грицак. Жінка каже, до її хати вода не дійшла, затопила частину городу. 5 по 6, то воно вже так йшла, що ми тут не успівали просто, ну як, збирати з города. Що могли, то позбирали. Ну, у нас тут мені кусочок лишилося. Рано встали і не знали, що мали робити. І цибулю, і моркву, і бурак, і картоплю, все ми збирали. І вода під ноги в момент збігалася. Магазин їдемо. Пересуваємося от тільки що воно. Вже сутку не можемо ні до магазину добратися, ні без човна, ні до автобуса, ні до аптеки, ні до другого села. І так ми тут проживаємо. Друга у нас є Венеція. У Ольги Дворжакової вода затопила город, підвал і частину подвір'я. Жінка каже, господарство застрахувала. Застрахувала, але чи то і городи страховані, чи то лише хата страхована, я не знаю, сама дівка. Але мало би бути все, не як господарство, то все застраховане. Вчора із Вістрі евакуювали 12 людей, каже голова сільської ради Леся Грицак. За її словами, сьогодні почали підраховувати збитки. У нас нема ні загиблих, ні, ну, маю на увазі, ні птиці ніякої погинули. Все, у нас все нормально. Ще всіх збитків просто неможливо. То так потрібно, щоб вода зійшла, щоб ми могли хоча б хоч щось трошки. Ну, ми таке, знаєте, живемо в селі, одно друге знаємо, та й ми приблизно прикидаємо, але так точно ми ще не можемо сказати. У Вістрі працює чергова бригада поліцейських і рятувальників. За словами начальника Монастирської рятувальної служби Василя Старика, сьогодні почнуть допомагати жителям села відкачувати воду. Вода стабілізувалася, вже більше не підноситься. Зараз на даний час в Вістрі будуть проведені роботи по підвозу питної води. І будемо моніторити, контролювати ситуацію, допомагати людям при будь-якій необхідності. Ми почули про те, що стабілізувався рівень води. Чи так це є, чи навпаки йде на спад, на підняття? У нас на Дністрі є 3 гідропости. Це Галич, Івано-Франківська область,
Нижнів, це міст через річку Дністер, це ще також територія Івано-Франківської області, і Заліщики на Дністрі, третій пост. Тобто, відповідно, там проводяться виміри і спостереження щодо підняття і доходження паводкової хвилі між цими населеними пунктами. Рівень води піднявся на 6,5 метрів, відповідно, до нормального рівня, який буває в такий межений період. Тобто, там є поділки на лінійці і, відповідно, цей. Що таке 8 метрів? 8 метрів – це верхня відмітка. Якщо від 8 метрів відняти 2,5 метри, відповідно, буде 5,5 метрів. Розумієте? Від нуля, так, відмітка, абсолютна відмітка була 870. Розумієте? Чому кажуть люди, що 8 метрів? Але межений період – це коли Дністер глибиною до пів метра. Розумієте? Коли він піднімається цей. Відповідно, ці збитки прогнозуються, тому що є зона підтоплення відповідно до висоти підняття рівнів води і розливу Дністра при великих паводках дощових. Роз'ясніть трохи нашим глядачам, в межах норми підняття Дністра – це до значить, якого рівня? Тобто не гран... є небезпекою, а норми? Є граничні, наприклад, небезпечні рівні. Якщо взяти для Галича, це 610. Відмітка 610, так? Це якщо відняти 2,5, відповідно, це буде 3,5 метри, це вже критичний рівень, коли вода підходить на подвір'я мешканців. Якщо взяти Заліщики, там небезпечний рівень вже 850 число, розумієте? Тому що Галич – це ще гірський місцевість, Дністер, він половина гірський, половина йде низинний по нашій території, по Хмельниччині, він це, на Молдавію це вже низинний, переходить в тип низинної річки. Відповідно, такі відмітки. Якщо взяти Заліщики, це було 870, а там крайні 850. Відповідно, по Заліщицькому районі пішло більше вже підтоплення, ну, підтопило подвір'я, і там є, з вашої довідки, пошкоджено, тобто в будинки ще не зайшла вода. Якщо взяти 2008 рік, то відмітка була от, 10-200. До 11 доходила, а тут до 9. Тобто, яка різниця в цих 2,5 метри? 2,5 метри по висоті – це дуже велика різниця. Коли по висоті на 2,5, а по площі, воно до кілометрів підтоплення відбувається. От така ситуація, якщо роз'яснити людям простіше. Якщо б продовжувалися дощі в такому ж темпі, то як швидко досягнула б рівень Дністра цього вже максимально небезпечного рівня? До 3-4 годин. Тобто навіть якщо б дощі не припинилися ще півдоби, ми б мали за ці півдоби критичний рівень, 8-й рік би повторився. Власне, давайте про наслідки, які станом на сьогодні маємо. Управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій в області назвали приблизну кількість будівель пошкоджених і так далі. Населені пункти переважно зазнали руйнівних наслідків, скажімо так, в Заліщицькому районі, в Борщівському, Бучацькому і на Монастирському. Тільки в Монастирському. В Заліщицькому це пішло присадибні ділянки, житлові будинки, там пішла вода в школі-інтернат, я не знаю масштабів цей, але таких руйнівних наслідків, щоб, які були в 2008 році, немає. Є чисто от, Вістря взяти і Коропець. Вода була в будинках, вода була в будинках. Тобто є пошкодження, тому що після відходу води, це ви самі знаєте, що таке мокрі стіни, і в подальшому їх висушування, і підлога портиться, і так. Там є оці будинки, так. Ну такі, щоб руйнівні були наслідки, порівняно з Івано-Франківською областю, що там руйнувалися і будівлі, то тут нас такого не було. Чисто було підтоплення і пошкодження конструкції будинків, но, які підлягають поточному ремонту. Ну, може, в якихось місцях і треба капітальний ремонт робити. Власне, ми можемо показати нашим глядачам ці сюжети з Коропця. Я пропоную зараз його подивитися. Що плаває? Картопля, буряк, морква, помідори, огірки, кабачки, город 30%. Все вже в воді. Все в воді. Меблі, ми все, шматі, все на горі забили, там на горі, на поді і тут. Все забили, бо нема людей. МЧС нікого не було, голова приїхав, пішов спати. Ми самі носили, наймали людей, носили сюди на гору і сюди на гору носили. Нічого не було, аж ніколи кисли трактор, щоб люди вже все поносили.
Жінка показує горище. Каже, речі сюди переносили від учора. Тут сьогодні ночуватиме з двома синами. Двома, дивіться, все там меблями. От тому ще купа меблів, тому все з меблі. Сіпі та ногу в плісках цяпкою, бо де? Світло скоро виключить, буде більше вода. Фонарик. Газу нема де підключити тут. Їсти нема що. Сухом'ятка, хліб, якесь таке відкрите, щось сухом'ятка. Тут їсти не буде що. Так, от тут і будемо ночувати. Залежно, скільки вода буде. Дві сутки, три, отак будемо і тут на горищі. Це вулиця Шевченка. Тут мешкає Марія Куриляк. 600-х її городу вже затопило. Жінка каже, садили моркву, цибулю, картоплю. Через підтоплення врожаю не буде. Розповідає, односельці робили позначки на стовпчиках, щоб заміряти, з якою швидкістю прибуває вода. Зараз це до 10 сантиметрів на годину. Востаннє, за її словами, Коропець так підтоплювало у 2008 році. Тоді води в будинках було майже на 2 метри. Вона показує свій будинок. Виносимо ліжка, все виносимо. Рівень води 2008 року. Ці чоловіки допомагають односельцям виносити речі вище по вулиці Шевченка. Що ми робимо? Маслі. Ви комусь допомагаєте меблі вивантажувати з таких? Так. На місцевому, як то кажуть, з хати виносити. А це вулиця Незалежності. Тут мешкає бабуся Андрія Солодухо. Тернополянин каже, приїхав, щоб допомогти їй забрати речі з будинку. Друзі поприходили, все допомогли попідносити наверх, скажімо так, техніку, одяг, речі. Щось таке старіше, що нема можливості винести, так і залишаємо. А все, що таке, скажімо так, найбільш дороге, то постаралися все повиносити на горище, щоб воно не позамулювало нічого. Бо у 2008 році от, хата, то в нас до середини вікон повністю була вода. Селищний голова Володимир Мельник каже, компенсації виплатити людям селищна рада не може, бо немає грошей. Розповідає, чим допомагає жителям. У 2008 році, як було техніка, людьми, допомагає виносити все. Є МЧС, працюємо, волонтери працюють над тим, щоб допомогти. В Галичі 20 сантиметрів падло і вона наразі стоїть на рівні. Дзвонили в Франківськ, Бестриця вже попадали, річки дві Бестриці впали. Маємо надію, що не буде більше підходити, але в нас ще буде підтоплення, бо в зв'язку з тим, за яким вода дійде з Уся Зеленого, підтоплення буде обов'язково. Додам, що зараз рятувальники займаються відкачуванням води з будинків та допомагають доправляти продукти першої необхідності та питну воду людям. Однак ми вже побачили у сюжеті те, що є втрати, які не можна буде, власне, хіба й відшкодувати фінансово. Так? Йдеться про врожаї, йдеться про будинки. Так. І які ще наслідки, про які ви ще знаєте, які були, для прикладу, у 2008 році і будуть цього року? Ну, хочу ще додати, що один із способів компенсації – це є страхування майна і життя, самих свого життя. Це розповсюджена практика і світова, і європейська. На жаль, нас ще воно практикується, але наші страхові компанії бояться страхувати, особливо в потенційно небезпечних місцях. А це потрібно робити обов'язково. Держава, звичайно, після того, як вода спаде, буде підсохне, буде все заактовано, заформалізовано, і відповідно, ми знаємо вже дане доручення президентом України і Кабінетом міністрів, і вже попередні збитки, навіть ті, що ми не бачили, але попередні суми вже називаються, розумієте? Якщо взяти наш офіс водних ресурсів, в Монастирському районі в нас на балансі є три захисні дамби, польдерна насосна станція, яка передбачає відкачку надлишків води, попередження підтоплення сільськогосподарських угідь, то при підйомі, при цьому критичному підйомі в нас була пошкоджена третя дамба. Це пошкодження навіть допомогло понизити рівень води в Дністрі, і дамба, інша дамба, яка захищає Устя Зелене, витримала, і Устя Зелене не було підтоплено, там тільки городи і десь два подвір'я. Але дамба пошкоджена, потребує відновлення, це біля мільйона гривень потрібно. Насосна станція повністю
зупинила свою роботу, коли вже почався її підтоплення і перелив через загороджуючу дамбу. Ми її відключили, але вона була затоплена майже повністю, тому що там таке географічне положення, її стиль, для чого вона передбачається, робота її, також треба відновитися. І пошкоджений наш один перехідний міст. Ну, порядку збитки наші ми так прикинули, 1,8 мільйонів. Це наші відомчі збитки. Ми подали цю інформацію вже на облдержадміністрацію, яка буде узагальнюватись для Кабінету міністрів. Я для чого це сказав? Тому що, відповідно, кожен міністерство, Державна служба надзвичайних ситуацій буде говорити свої затрати і збитки. Управління соціального захисту буде працювати з органами місцевого самоврядування і буде пораховано, які збитки понесли мешканці Коробця, Вістря і цього. Ну, власне, вчора уряд вже вирішив виділити з резервного фонду 672 мільйони на ліквідацію наслідків. Однак наша Тернопільська область там наразі не була згадана. Йдеться про конкретну суму Агентства водних ресурсів 92 мільйони. Однак голова адміністрації Тернопільської Володимир Труш запевнив, що допомога буде. Я пропоную зараз послухати коментар Володимира Труша. Поспілкувавшись з людьми, ми зрозуміли, що наступні питання, що їх цікавить, коли будуть виділені кошти на ліквідацію даної надзвичайної ситуації. Ми десь таке рішення з людьми прийняли, що зараз вони вираховують всі збитки, тому що ще є вода, порахувати їх неможливо. Коли будуть прораховані всі збитки, будемо звертатись до уряду для виділення коштів з стабілізаційного фонду. Також хотіло би зазначити, що Тернопільська область війшла в п'ятірку тих областей, де є надзвичайне лихо, тобто це Івано-Франківська, Львівська, Чернівецька, Закарпатська, а також Тернопільська область. З людьми про це поспілкувалися, тому що люди не знали про це в зв'язку з відсутністю там і світла в домівках, і відсутністю інтернету. Ми повертаємося в студію. Отже, є певна обіцянка про те, що буде якась компенсація. Ми на це дуже сподіваємося. Стосовно наслідків і причин. В сюжеті було, ми почули, що люди сказали, що було вже в них таке підтоплення, де в будинку навіть показувала жінка, був такий рівень води. Чи можна сказати, що в майбутньому цих людей знову ж таки чекає подібне підтоплення? При ситуації раптового випадання зливу дощів чекає. Ви розумієте, Дністер – специфічна річка. Якщо взяти нашу область, ми устя Зелене, яке перше стоїть після пуста Нижнів, воно захищене інженерними спорудами трьома дамбами. Взяти селище Коропець, там неможливо збудувати дамбу. Там один тільки відселення людей. У 2008 році після стихії людям було зарекомендовано і вони отримали компенсацію переселитися. Ті, хто не погодився або залишився по тій чи іншій причині, вони знають, що вони потенційно попадають в зону підтоплення. Так само і село Вістря, воно потенційно попадає в зону підтоплення. В селі Вістря є інша біда. Там є на заплаву нанесено впродовж останніх, після 2008 року, велика кількість сміття. І воно розкладається, гниє це сміття. І це питання вже розглядалося, і вже зроблений проект по ліквідації цієї біди для людей. І залишилося тільки допомогти сільському голові Вістря, нашими облдержадміністрацією, іншими службами, для того, щоб знайти, лобіювати дане питання і знайти людей підрядні, які виконують цю роботу, і знайти кошти для цього. Це один із моментів для того, щоб покращити перебування і життя людей в селі Вістя. Але саме потенційне підтоплення, воно є і буде. Відповідно до плану реагування на надзвичайні ситуації внаслідок підтоплення, передбачені є перелік тих населених пунктів, які попадають в зону підтоплення при тому чи іншому рівні води. Є список, в нас є в регіональному офісі, є в службі, Державній службі надзвичайних ситуацій, в цивільному захисті. І це знають кожен сільський голова і староста. Які ще населені пункти під ризиком, які наразі не потрапили під воду, але вони могли би бути наступними? Наприклад, якщо візьмемо Борщівський район, село Худиківці, Дністрове, розумієте, це ті, і не все село,
Тому що є вулиця, яка в зоні заплави, і тобто в зоні підтоплення Дністра. Тому що Дністер, якщо взяти Дністер праву сторону Чернівців або Хмельницьку область, там високі береги, там вже йде більш Дністровський каньйон крутіший. Наш Дністровський каньйон, у нас пологі береги, ліва сторона, де ліві притоки, пологі береги. І в наші ліві притоки взяти Збрущ, Стрепу, Серед, Коропі, Золоту Липу, вони додають воду, тому що рельєф Тернопільської області такий, що вода тече, є злом на Збаратському районі. Частина води Іква, Горінь тече на Дніпро через Прип'ять, а ці ріки, ті, що я назвав, середні і малі ріки, дають від прийому дощових вод в Дністер. Тобто ми додаємо ту кількість води, яка попадає на з Івано-Франківської області. Це відбувається при різкому потеплінні весною, може таке бути, і при заторах, якщо є лід, замерзає Дністер, і при раптових дощових паводках. Ми знаємо, що якщо відкрити на кухні кран, якщо поступово буде йти вода, вона буде собі стікати. Коли раптово відкриємо цей кран, воно заповнить і перельється на підлогу. Так відбувається з річкою. Це та сама ємкість, яка приймає воду, яка падає зверху і стікає з підвищення. Стосовно причин такого масштабу паводку, є кілька версій. Одна із них – це масова вирубка дерев у Карпатах. І, власне, я зацитую слова Дениса Шмигаля, який вчора на прес-конференції сказав, що перший крок – це аудит від Держлісагентства і зміна керівництва лісгоспів, які сиділи роками на цих посадах, посилення контролю за незаконними вирубками. Водночас міністр захисту довкілля Роман Абрамовський сказав, що рубка лісу не основна причина цьогорічного паводку. Ви схиляєтесь до якої версії? Я схиляюся до версії, що ліс – одна із причин. А таких причин, я не можу назвати всіх 10 їх, чи є 5 причин. Давайте я почну знизу, з першої причини. Перша причина та, що на місцях, якщо взяти населений пункт, давайте візьму Коропіль, в якому я перший раз заїхав 17 червня, і до того ми їхали. Що таке населений пункт? Кожен господар на своєму подвір'ї повинен знати, що потрібно відводити дощову і талу воду. Тобто робляться кювети, нарізаються канали водовідні і так далі. Приїхавши в населений пункт, на сьогодні Коропець, де Вістря, всі кювети вдоль дороги замулені, і на них люди вирощують квіти і газони поробили. Куди буде текти вода? Від будь-якого дощу. Я вже не кажу Дністер. Дністер підпирає з цієї сторони. Але дощова вода, яка тече з верхів'я, з обратної сторони, також добавляє. Зрозуміло. Яка ще причина? Це друга причина. Ліси, розумієте, по-любому вона, от якщо взяти гору, і на ній ростуть заліснено все дерева. Вода, яка раптово падає, кажуть, що дерева впитують воду. Впитують, але він зараз не впитає 100 літрів води. Він цю кількість води може впитати за місяць ліс. Він просто стримує інтенсивність скиду води згори, розумієте? Тобто більше відбуваються сельові стоки, тобто і швидкість добігання тої води до місця прийому, вона збільшується. І тобто зменшується час на підготовку і попередження надзвичайної ситуації. Так воно впливає. Так воно впливає. Впливає замуленість русла річки. Дністер потрібно вивчити і підключити науковців, як і по лісу, так і по самому Дністрі, де його почистити, де зробити акумуляцію води, щоб вона не вся йшла туди. Тобто там це велику треба. Це, на мою думку, як практика за ті роки, які я наблюдаю, і будучи на ліквідації наслідків в Закарпатті 98-го, 99-го і так далі. Але навесні нам прогнозували, що буде в нас найбільш зневоложене, скажімо так, обезводнене літо, дуже велике було уміління річок і озер. Чи не мала б тоді така ситуація втягнути дуже швидко воду, вологу, і не повинно було б бути зараз такого паводку? А вона втягнула. Завдяки тому, що якщо дощі падають місяць, вони не тиждень падають, а паводок почався. Підйом води почався з 20-го числа, я вважаю, почалася Івано-Франківська область і помало незначний підйом річки Дністра. А до того вся вода входила, забирала земля, забирали малі середні річки. Так і відбулося.
А якщо до кінця літа більше вже не буде таких опадів сильних, чи все одно залишається загроза мілководдя водойм? Мілководдя залишається, тому що навіть і вона і була, це мілководдя. У нас проблеми почалися з 2015 року. Тобто рівень ґрунтових вод знизився від 60 до 1,5 метра в залежності від нашого регіону. Тобто 1,5 метра – це південні наші райони, Бучач, Борщів, Заліщики, і північні там трохи менше. І зараз, щоб підняти рівень ґрунтових вод, розумієте, зливові дощі, літні зливові дощі, вони менше впливають на різкість, на підйом рівня води. Нам потрібно осінні дощі і снігові, і сніг. Запаси снігу. Тоді снігу у нас не було. А снігу у нас вже немає 2-3 роки. У нас останній сніг падав 12-13 рік. Це грудень 12-го року. І пам'ятають всі березень 13-го, що сніг місяць падав сніг. Так воно тоді і сформувалося. А потім почалися засушливі роки. І вони продовжуються. І прогноз на липень, він також 25. Ну, будуть знову раптові зливові дощі, але в локальні. Це типове робиться. Такого масштабу не буде. Ви розумієте, я не можу сказати, які будуть масштаби, тому що це важко, це не мій, слава Богу, що це людям. Ми не можемо прогнозувати, дай Боже, нам за 3 дні правильно сказати погоду, і то ми помилялися, буде дощ чи не буде, розумієте? Ну, людям треба бути готовими. Тобто ті небезпечні, потенційно небезпечні місця підтоплення люди повинні знати. І слухати прогноз погоди, і бажано слухати фахівців. От зараз у нас розвинений інтернет, засоби масової інформації, фейсбуки. Не читайте фейки, розумієте? Я от деколи відписую, на жаль, страхи і паніку роблять. Люди спеціально нагнітають, і картинки такі жахливі ставлять, а в реальності немає. От показували сьогодні, ми бачили передачу. Оце ми разом комісійно з сільськими головами обходили ці вулиці. Я це бачу, бо я був позавчора там. Нагадаємо нашим глядачам брати інформацію з надійних джерел. Мусимо завершувати. Дуже вам дякую за я те, вам що дякую. Прийшли до нас я сьогодні. Нагадаю, у нас в гостях був Василь Майка, начальник відділу техногенно-екологічної безпеки регіонального офісу водних ресурсів в області. Дивіться нас, як завжди, на Суспільному. До побачення.